Суха балка «Жовті води» у Львові потужно розпочала матч 6-го туру чемпіонату екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд проти тамтешньої енергії. Вже на четвертій хвилині голкіпер гостей Войтович ударом ледве не від центральної лінії поля забив красень м'яч у ворота своєї колишньої команди. Далі, після розіграшу штрафного господарів, врятувала стійка, куди влучив Пелик. Не забиваєш сам, отримуй у свої ворота, і за мить цілик пострілом красеним по діагоналі поновив рівновагу. На екваторі першої половини зустрічі каркас площини білого прямокутника зіграв вже за гостей, в який тріснув кузик. Міленький знову виводить жовтоводців вперед, проте енергетики, вдавшись перед сигналом на відпочинок на гру з п'ятим польовим, повторно встановили нічию 2-2, дуплетом відзначився цілик. Другий тайм знову агресивніше розпочала суха балка, і невідомо, як би розвивалися події далі, але на 23-й хвилині воротар гостей у власній карній зоні порушив правила, і друге попередження для нього автоматично перефарбувалося у червону картку. Окрім цього, арбітр призначив і футзальний пенальті, який бездоганно реалізував Теряєв, зірвавши сферою павутиння з дев'ятки площини білого прямокутника. До честі жовтоводців, вони не знітилися, не опустили руки і стали шукати шляхи до володінь суперника, раз по раз створюючи гольові моменти, на які проте вдало і безпомилково реагував голкіпер львів'ян Кітор. І саме після його чергового сейву шкіряний відлетів до Грицини, який і спрямував його у порожні ворота гостей, які вже давно діяли з п'ятим польовим з надією, бодай, врятуватися від поразки. Але, на жаль, вона сталася, хоча варто тільки подивитися на статистику зустрічі, яка повністю за сухою балкою. І хоча, як відомо, цифри, які гроші не все вирішують, втім, варто тільки поглянути. Жовтоводці завдали 59 ударів по володіннях проти 26 у львів'ян, з них 19 проти 6 у енергію у площину. Добре грали. Першому там взагалі сподобалось, але вирішують все мікроепізоди. Мікроепізоди, неправильно приймаємо рішення, з-за цього пропускаємо голи. Тому що повели в першому таймі 1-0, 2-1, трішки не вистачає досвіду, трішки не вистачає цих мікроепізодів, я ж кажу, котрі вирішують матч. Зараз приїдемо розбиратися, подивимось цю гру, будемо вже готуватися на наступну.